Подвійна перемога Еммануеля Макрона, перестановки в уряді Терези Мей та чи буде у США 51-й штат? Подробиці далі в огляді. Партія французького президента Макрона «Уперед Республіко» перемогла у першому турі парламентських виборів. Разом із союзником «Демократичним рухом» вона здобула майже третину голосів виборців. Друге місце в консервативних республіканців, а третє – у праворадикального національного фронту Марін Ле Пен. За прогнозами, переможці «Уперед Республіко» із «Демократичним рухом» отримають 400 місць із 577 в новому скликанні національних зборів. Така пропрезидентська більшість стане найпотужнішою за останні 60 років у французькому парламенті, пише Франс Прес. Другий тур виборів відбудеться цієї неділі. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей провела низку перестановок в оновленому уряді. Її першим заступником став Деміан Грін. Досі він керував Міністерством праці і пенсій. На його місце став головний секретар казначейства Девід Гок. А міністром юстиції призначено консерватора Девіда Лідінгтона. Здебільшого ж місця в уряді збереглися за тими, хто їх посів торік. Дострокові парламентські вибори у Великій Британії відбулися минулого четверга. За їхніми результатами консерватори не змогли зміцнити своїх позицій. Склалася ситуація так званого підвішеного парламенту, коли жодна з партій не взяла під контроль понад половину місць, тож не зможе проводити свою політику самостійно. На парламентських виборах у Косові перше місце здобула політсила, яку очолює колишній прем'єр-міністр Рамуш Харадінай. За його «Альянс за майбутнє Косова» разом із Демократичною партією Косова президента Хашима Тачі віддали голоси понад третина виборців. Про це повідомили в неурядовій організації «Демократія в дії». Приблизно по 26% голосів отримали лівонаціоналістична опозиційна партія «Самовизначення» і партія екс-прем'єра Іси Мустафи – Демократична ліга Косова. Активність на виборах, за даними ЦВК Косова, становила 41,5%. Це найнижчий показник із 2008 року. Позачергові вибори в Косові президент Тачі оголосив у травні. Причиною стала урядова криза та недовіра, яку парламент висловив кабінету прем'єр-міністра Іси Мустафи. Жителі Пуерто-Рико висловили бажання стати 51-м штатом США. На референдумі, що відбувся напередодні, такий крок підтримали понад 97% виборців. Активність на голосуванні склала лише 23%. Волевиявлення має необов'язковий характер. Змінювати статус Пуерто-Рико може тільки Конгрес США. Як повідомляє агенція Франс Прес, одна з причин, чому влада Пуерто-Рико виступає за повну інтеграцію до США – економічні труднощі. Зовнішній борг території становить 70 мільярдів доларів. Як штат Пуерто-Рико, могло б сподіватися, що його візьме на себе уряд Сполучених Штатів. Сергій Куляс, Ірина Мілошевська. Новини на Першому.